переходимо до іншої теми. Ну, власне, ми зараз хочемо поговорити, в тому числі і з Микитою Потураєвим, в те, що зараз відбувається в українській політиці. Рік тому відбувся перший тур президентських виборів. Тоді, як пам'ятаєте, Володимир Зеленський отримав 30%, Порошенко 15%, Юлія Тимошенко третє місце 13%. Зараз, якщо дивитися на графік рейтингів президента, то в нього все начебто добре, тому що позитивно ставляться до Володимира Зеленського 46%, нейтрально 33%, негативно 21%. Якщо говорити про позитивне ставлення, то тут йде певне зниження, подальше зниження, вже зараз 48% у лютому до 46% зараз у березні. Якщо говорити про негативне, то тут у Зеленського все гаразд, але ми прекрасно розуміємо, що зараз відбувається у владній команді. Це ці плівки Гео Лероса, де він показав, що брат пана Єрмака, голови Офісу Президента, ну, фактично, ми не можемо сказати, що він там торгує якимись посадами, але він говорить про те, що можна домовлятися про посади. От, і це серйозно хитає, власне, і партію «Слуга народу», тому що там є люди, які звертаються, щоб президент і Офіс Президента на це відреагували. Зрештою, Єрмак каже, що має бути розслідування. Лерос каже про те, що до нього приїздять зі Служби безпеки України. Ну, словом, дуже багато зараз таких цікавих подій відбувається навколо «Слуги народу», які точно не говорять про однорідність і монолітність ось цієї партії. Давайте з Потураєва почнемо. Пане Микита, як ви гадаєте, з чим це пов'язано? Ну, і яка взагалі зараз ситуація всередині партії? Адже ми розуміємо, що вона так, ну, по інтересам, ви самі про це, зрештою, сказали, вона що по інтересам... Що є олігархи, які впливають. Чи, все далі ці, ось ці, в ці інтересів один від одного знаходяться. Ну, по-перше, я ще раз хочу підкреслити, ви самі виводили на екран цифри, що ви бачили, скільки людей підтримували президентські законопроекти. Урядові неважливо. Так, тому не можна... Там розкол, про там кінець монобільшості. Дійсно, є дуже для всіх нас неприємна історія. З приводу цього вже зроблена заява Офісу Президента і вже зроблена заява, от якраз поки ми з вами говорили, я бачив вже в новинах вона пройшла, значить заява від фракції партії. Фактично йдеться про три головні позиції. Перша позиція – це те, що треба, щоб було проведено абсолютно об'єктивне слідство. Друга позиція – це те, що якщо будуть виявлені дійсно якісь факти корупційних дій, то на це буде максимально жорстка реакція і такі мають бути покарані згідно з всією суворості закону. І те, що має бути забезпечена абсолютно... Ну, незалежність і не може бути ніякого впливу на свідків, на джерела, тому що не один наш колега Гео Лерос є свідком у цій справі, можливо, з'являться інші, щоб не було ніякого впливу на свідків, на джерела інформації і так далі. А як ви взагалі ставитесь, я перепрошую, от те, що до вашого колеги Гео, який опублікував ці плівки, зразу з ним зацікавилася Служба безпеки України. Наскільки це взагалі адекватне рішення? Справи я хочу порадити почитати пости адвоката, одного з адвокатів, блискавичної, до речі, адвокатської команди, яка співпрацює з Гео Леросом, саме Масіна Єма, який чітко, абсолютно по справі викладає суть того, що відбувається. Це справи не проти Гео Лероса, так? І це треба розуміти. Це справи, які спрямовані на те, щоб встановити правду про всю цю історію. В процесі встановлення правди також має бути встановлена автентичність цих записів. Чи вони не є змонтовані так, щоб виставити людей в якомусь неприглядному випадку, там інших маніпуляцій і так далі. Це нормально, абсолютно. Слідство і має цим займатися. Але дуже важливо, щоб слідчі дії, які мають привести нас до або викриття корупції, ну, я сподіваюся, що такого не буде, або до того, що з'ясується, що там немає нічого, вони не мають стати приводом чи інструментом тиску на свідків і на джерела.
Розумієте, про що йдеться? Тобто, Тарас Батенко має ще до вас запитання. Це одне, мали бути відкриті, але це не має бути тиском. І я про це писав, до речі, це моя позиція, я про це почав говорити і писати ще до того, як вийшла заява сьогодні партії, фракції і Офісу Президента України. Макета, вітаю. Вітаю, Тарас Іванович. Дуже насамперед, попри те, що ми добре давно знайомі, я не зовсім можу погодитися з тобою. Стосовно Гео Лероса, ну, ми знаємо про те, що 5 кримінальних справ, він про це сказав вчора чи позавчора, відкрито вже щодо нього. Це і ДБР, це і СБУ, і це Генеральна прокуратура. СБУ прийшла до нього, обшуки, не обшуки. Ну, зараз дозвіл СБУ має стосовно всіх народних депутатів України, ми ж не маємо недоторканності, це великий здобуток демократії. Але з іншого боку, вони можуть шманати, в тому числі представники монобільшості, з одного це позитивний момент, але це, звичайно, не сприяє консолідації цієї монобільшості, тому тут, в принципі, суперечність твоїх слів вже однозначно. У мене питання в іншому. Не так давно група колег з «Слуги народу», до яких ти належиш, звернення зробили відкрите на президента стосовно Єрмака, який намагався якби легалізувати консультативні ради разом із так званими ЛНР-ДНР в тристоронній групі. Чи не здається тобі, що ці ситуації, накладаючи ці плівки, які оприлюднив Гео Лероса, не краще було би Єрмаку не стільки виправдовуватися президенту, скільки усунутися від процесу, а президенту України на час розслідування, яке неодмінно має відбутися компетентними правоохоронними органами, усунути його із займаного поста голови Офісу Президента України? Тарас Іванович, я вважаю, що ми мали би дійсно скористатися в цьому сенсі прикладами європейськими, а вони самі такі, про які ти кажеш. Оскільки ми країна, як ну, ми себе вважаємо європейцями, європейською країною, яка рухається до запровадження всіх стандартів, в тому числі політичного життя, державного управління, європейських, то я вважаю, що так, можливо, варто було б зробити. Я вважаю, що це має бути рішення самого, в першу чергу, Андрія Єрмака. В першу чергу, я вважаю, навіть його самого. Ну, подивимось, як воно буде. Давайте послухаємо шматочок з цих плівок, щоб, принаймні, якщо наші хтось з глядачів не бачив і не чув, про що йдеться, то подивимося. Один з епізодів, якщо можемо, редактори, покажіть нам. Дівчинка є красива. Дуже сильно хоче возглавити і ТРК «Україна», или внешний экспоцентр. Это все Дуся. Если девочка красива и девочка в теме, то это как раз достаточно легко, только мы этим заниматься не будем. Мы перекинем ее на людей, да. И там, в принципе, учитывая немецкую посылку, они просто... Видел этот... Не, я преследую тут исключительно меркантильный интерес. Или кто-то там по парламенту комитета, кто-то. Ну, пиздец. Просто чисто ютва. В этом плане, кстати, достаточно легко. Посмотрят еще и посмотрим список, там кто-то подколовывает. Я перекину резюме? Ну, меня делают. Да, да. Я еще не знаю. Ты лучше доработка. Ось таке, не дуже приємно це все читати, але є такі плівки, ми їх показуємо, їхню достовірність будуть досліджувати справді правоохоронні органи. Давайте ще послухаємо синхрон Андрія Єрмака, голови Офісу Президента, що він каже, як він пояснює це все, які в нього очікування від розслідування по цій справі. Я розглядаю з'яву цих плівок в неділю. За день до того, що в парламенті розглядалися вчора, я думаю, ми всі слідкували за цим, дуже важливих питань. Ви бачили, що там відбувалося. Як розумні люди, ви розумієте, хто як там діяв, хто робив все, щоб це не відбулося. Робили все для того, щоб Україна опинилася на порозі дефолту, для того, щоб Україна ніколи не прийняла дуже важливі для неї закони. Ну, я до Микити Потураєва ще одне запитання, потім Тарас Стецький вам буде слово. Знаєте, от у Зеленського насправді з посадою голови Офісу завжди пригоди. Спочатку був Андрій Богдан, якого багато хто називав одіозним, і зараз Єрмак ще навіть не встиг прийти, як багато розмов було про те, що саме він веде перемовини з російською стороною, і саме він веде Україну до замирення конфлікту, який насправді є війною проти Росії, так, Росії проти України. І ось зараз ця вся історія з Єрмаком і також чутками
ширять, що, можливо, це така помста Андрія Богдана. Що відомо у Франції, у фракції? Це справді Богдан дає таку відповідь Єрмаку, який змістив його на посаді голови Офісу Президента? Дивіться, я не можу сказати, тому що відповіді на ці питання має дати, зокрема, слідство. Тут для мене особисто абсолютно байдуже, чи стоїть хтось. Є плівки, які наштовхують на дуже такі, знаєте, тривожні висновки. По ним має бути слідство. Слідство має дати відповідь. Що стосовно голів Офісу, то я скажу так, що, можливо, ми люди недосвідчені в політиці. Але що я точно знаю, що голова держави – людина абсолютно чесна і порядна. І що він, які б не були зв'язки з старих часів, ніколи в житті не пробачить нікому, якщо з'ясується, що за його спиною хтось крав гроші. З державного бюджету, від інших людей, це не має значення. І президент цього не пробачить, і ми не пробачимо. Тарас Стецьків, для вас було здивуванням оці плівки, що вони почали з'являтися? Пояснення Єрмака. З пояснення важко щось зрозуміти, що він хотів цим сказати, хто кому що перешкоджав. Принаймні, я не зрозуміла, і зі всієї прес-конференції теж не зрозуміло. Здивування, якщо і було, то хіба з тієї точки зору, що, наприклад, Зеленський, коли ставав президентом України, то він ставав на тому, що він інший, ніж попередня влада. Не корумпований, без хабарів, без нічого. А історія не буде. Так, а історія з Єрмаком показала, що такий самий. І я не сумніваюся в тому, що він сам це не робив. Але факт, що його найближчий соратник, реально найближча людина до нього, глава його офісу, через свого рідного брата такі речі робив, це кидає неймовірну тінь. Неймовірну тінь на всю владу, на президента, на всю владу. І я не автор цього висновку, але я мушу його озвучити. Справа Єрмака для Зеленського буде тим самим, що справа Сонарчука для Порошенка. Тим самим. Просто наслідки можуть бути іншими. Для Петра Олексійовича це мало одні наслідки, для Зеленського інші, але і там наслідки будуть негативні. І так само я хочу сказати, що на офіційному сайті президента України вже зареєстрована петиція про звільнення Єрмака і притягнення до кримінальної відповідальності. Вона за день набрала вже 7 тисяч підписників. Тобто буде 25 тисяч, я думаю, багато більше буде. І президент України буде вимушений дати публічну відповідь. Він залишає Єрмака на посаді, чи він його звільняє. Якщо він його звільняє, це буде одна історія і одні наслідки. Якщо він залишає на посаді, то вибачте, то він надягає собі зашморг на шию. І той факт, що глава офісу не зорієнтувався вчасно, я маю на увазі Єрмака, і не звільнив свого шефа від цієї відповідальності, вона показує, яка людина є коло президента України. Друзі, це є не жарти. Це реально є та річ, яка руйнує всю основу, підкреслюю, всю основу популярності Зеленського. Я підкреслюю, він виграв рік тому на переконанні, правильному, неправильно не будемо говорити, що попередня влада була корумпована, неправильна і грабіжницька, а прийдуть нові неполітичні, неграбіжницькі і правильні. І ось зараз ця пробоїна, вона просто може весь корабель з команди пустити на дно. Микола Княжицький з нами ще є також на зв'язку. Пане Микола, вам також вже заключне для вас в цій програмі запитання. Які наслідки ситуація навколо Єрмака, на ваш погляд, може мати? Враховуючи, що поки що начебто нічого особливо в судовому порядку не доведено, але з точки зору морально-етичних втрат вже вони є дуже серйозними для команди президента. Вони все одно будуть. Не був би Єрмак, був би Петренко або Іваненко, розумієте? Тобто люди, які прийшли зараз до влади, прийшли на штучних вигаданих гаслах, що всі попередники були погані, а ми зараз ангели з крильцями, а насправді прийшли маріонетки олігархів або ті, хто хочуть заробити, як Єрмак. Єрмак, між іншим, сам хотів, як мені здається, я можу помилятися, так заробити дещо по-дурному, але став жертвою, він сам про це говорив в інших процесів. Тому що коли дійсно, ви пам'ятаєте цю боротьбу між Богданом Єрмаком в офісі президента, оця
група Богдана ближче до Коломойського, справді викинули ці плівки, викинулися саме під час голосування за ці всі закони і зробили ще більший роздрай в правлячій Слузі народу. Хоча сказати, що реакція влади на те, як були викинуті ці плівки, і цей тиск на Гео Лероса, це абсурд і ганьба, тому що Гео Лерос просто виклав те, що відповідає дійсності, і треба це розслідувати, а не переслідувати Гео і називати його невідомо якими словами. Але це все елемент цієї внутрішньої боротьби різних олігархічних груп, які є зараз при владі. Нічого нового для мене не відбувається. Будемо дякувати Микиті Потураєву, Миколі Княжицькому, що були з нами на зв'язку. Ну і отже, десь підсумовуючи наш сьогоднішній ефір, Руслан Кошулинський, як ви гадаєте, історія з Єрмаком, от як каже пан Стецьків, що Єрмак стане, як Семерчук став так для Порошенка, так і Єрмак стане таким собі каменем, який потягне на дно президента Зеленського і всю його команду. Ви що думаєте? Казав старий доктор, у кожного своя свинка. Не потягне. На превеликий жаль, не потягне. На цю хвилину можу говорити ту інформацію, якою володію. Повністю під свій захист Єрмака взяв Зеленський. Я знаю, як попередньо знімався, наприклад, заступник керівника СБУ, який прийшов до Зеленського і показав йому всі зловживання керівництва СБУ за цей період. Його в п'ятницю, 13-го, ввечері було звільнено з посади. Зразу. Людина прийшла до першої особи в державі, показали про зловживання керівництва СБУ, яке зараз проходить, і його ж зразу звільнили. Тому Зеленський своє найближче оточення здавати не буде. І це є показово. Він буде їх триматися. Поки що рейтинг в них є. Вони вийдуть з ситуації до перевиборів далеко. Парламент вони контролюють. Закону про імпічмент немає. Я говорю фактаж, як вони мислять. Якими категоріями? Найкоротша пам'ять – народна пам'ять. Люди забудуть це все, перемелиться. Тому ніяких катастрофічних для себе вони не вбачають проблем в цьому. Та, що впадеть рейтинг – нічого, ми його відновимо. Так вони і мислять. Тому не вважаю, що сьогодні в них ситуація критична. Вони знайшли відповідь, вони побудували вже відповідь для суспільства і для своєї фракції, вони будуть захищати себе до останнього. На цю хвилину так. Інше питання, чи сприймається відповідь суспільством? От Тарас Батенко, ви що ви думаєте з того приводу? Чи втримається Єрмак? Те, що пан Руслан, я згадав ще одне прізвище, яке нещодавно теж дістало відставку, це міністр фінансів Уманський. Я сьогодні прочитав його інтерв'ю, цікаве. Виявляється, пан Уманський за кілька днів до цієї відставки ініціював звільнення голови податкової служби пана Верланова, голови митниці пана Нефьодова і аргументував прем'єр-міністру, і очевидно не тільки прем'єр-міністру, ця інформація доходила до президента, про те, що кожного місяця наша економіка недополучає 5 мільярдів гривень податків в державну казну, державний бюджет. Це в умовах карантину, в умовах того, що все нас падає, промисловість падає і так далі. У мене питання, а кого ми тут захищаємо? І яких кадрів ми позбуваємося? І що далі буде, відповідно, з державним управлінням як таким? Коли ми позбуваємося фахівців, які можуть казати свою чесну позицію, відстоювати її і вказувати на ці недоліки, сьогодні є в системі державного управління. У нас криза влади в цілому. І я вважаю, що ця криза влади може закінчитися черговими відставками, не будемо загадувати, якими. І нам не важно, якими. Але в даному випадку я вважаю, що уряд в цьому відношенні дуже уязвимий. І на те, що він теж може послідувати цією політикою, якою закінчив уряд Гончарука, і невдовзі його доведеться знову міняти. Тому що сьогодні те, що відбулося із міністром фінансів, із міністром охорони здоров'я, попри те, що я вважаю, що пан Степанов дуже ефективний людей, управлінець, більше грошей в державному бюджеті не стало. Давайте ми сьогодні на кону поставимо питання економіки в першу чергу. І друге питання, паралельно з економікою, як ми будемо рятувати нашу незахищену когорту населення, це наших пенсіонерів, нашу найбільш вразливу, відсовуючи їх від економічної складової. Наскільки швидко ми вирішимо це питання, ми розберемося далі і з МВФ, і з тим зовнішнім опікунством, яке сьогодні МВФ здійснює над державою України. Тому що те, що ми сьогодні проголосували, ще раз повторюся, за ринок землі, це частина втраченого національного суверенітету, коли сьогодні МВФ диктує нам, як сьогодні поводиться в країні в цілому.
Оксана Юронець і Тарас Тецьків ще хоче додати. Будемо завершувати. Насправді важко працювати в масках. Вже гості також втомилися, говорити важко, але мусимо, тому що це безпека наша, і ми демонструємо вам, що таким чином себе можна захищати, і ви повинні про це пам'ятати. Наскільки маски захищають, не захищають, то чи це різні дискусії, але факт є фактом, що це хоча б якийсь метод вберегти своє життя в тому числі. Ну, принаймні, змінити ланцюжки заражень. Я погоджуюсь тут з Тарасом, що, власне, є відсутність стратегічного мислення дуже часто. Або, наприклад, коли ми кажемо, що є діра податкова, і яким чином вона має змінитися, і показується результат, то треба зрозуміти, що треба щось міняти. Якщо ти такий ефективний лідер, як тебе, керівник, якого поставили, а ти зробив не то, що нуля, зробив мінус, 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 і сьогодні в бюджеті 30% фактично не вистачає того, що потрібно на захищені статті, то це є великою проблемою. Але я ще хочу сказати, в контексті оцих днів, сьогодні особливо, це справи Майдану, це синхронні заяви ДБР і Портнова, і дуже дивним все разом заяви Венедиктової, нового прокурора України. Ми маємо велику небезпеку реваншу, бо ми маємо резолюцію ООН, в якій вона сказала, що буде орієнтуватися саме на неї, а там є вже велика загроза перегляду і реваншу реально тої п'ятої колони, про яку ми так називаємо, дуже небезпечною для демократії в Україні. І тут було згадано на початку Тарасом, власне, і про ці мінські домовленості, визнання ЛНР, ДНР. Це все дуже сильно синхронно пов'язано між собою. Ми маємо сьогодні і в цей день, зокрема, речі, які не можна опускати, і вони є дуже паралельними. Тобто реально треба дуже швидко реагувати на все, що відбувається, але точно, знаєте, коли змінюються назви, коли синхронність появляється між людьми, які нібито мали діяти в рамках правових, ми обговорюємо ситуацію з плівками і розуміємо, що інколи викривачі або ті, хто будуть говорити про якісь неправомірні речі, можуть самі ж отримати ці терміни і їх просто засудять. Це, в свою чергу, буде призводити до суспільства, яке буде або боятися говорити про правду, або просто не буде вірити в правосуддя. І це не буде засади правової держави. Тут має багато небезпек, з якими доведеться нам наступні дні, місяці, тижні розбиратися дуже, дуже активно і дуже швидко. Пан Тарас. Ну, я особисто знайомий з колишнім міністром фінансів Уманським і не один рік. І я вважаю його достатньо професійною і достатньо порядною людиною. Тому я думаю, що його словам варто довіряти. І якщо президент Зеленський таких, як Уманський, звільняє, а таких, як Єрмак, залишає, то він є приречений. І питання тільки в тому, що чекає країну. Хаос чи дострокові парламентські президентські вибори? Ось перед яким вибором стоїть наша країна. А ще наша країна стоїть перед дуже серйозним викликом коронавірус COVID-19. Поки тривала наша програма офіційно зареєстрованих людей, які захворіли на коронавірус в світі, ця кількість перевищила 1 мільйон людей. 1 мільйон та 207, якщо от на цю секунду вірити цим даним. Тому мусимо пильнуватися, бо перед нами багато викликів, в Україні багато ворогів, і один ворог прямо просто між нами зараз знаходиться, це коронавірус COVID-19. Будьмо пильними до свого здоров'я, будьмо пильними до здоров'я своїх старших батьків та дідусів, тому що час зараз такий, коли треба піклуватися один про одного. Будьте здорові! І бабусів теж після нас на телеканалі НТА акцент з Тетяною Юркевич. Вона буде розмовляти з економістом про те, що чекає нашу країну. Буде цікава розмова, тож дочекайтеся. Завтра ми на радіо «Вголос» підсумуємо цей ефір у прямому ефірі зранку. Почуєте найцікавіші думки наших спікерів. Будьте з нами, дякуємо за увагу і будьте здорові, звичайно. А вже у соцмережах ще короткий сюжет про те, яким був рік проєкту «Говорить Великий Львів», як наші спікери побачили усі драматичні, без перебільшення, події, при яких жила Україна впродовж 19-го та початку 20-го року. До зустрічі наступного тижня. Це був проєкт «Говорить Великий Львів».